це день, коли серце переповнює невимовна радість. Ми повинні ділитися це з кожним із нас. Тому давайте разом заспіваємо за Гетьмана. Вечором та загадковою колядкою у твоє вікно знову постукає Різдво.
чекатимеш. Чекатимеш того моменту, коли там замешкає Боже світло. Відчиниш двері втомленої душі, аби в кімнатку твоєї самотності увійшов той, хто кардинально може змінити твоє життя. Правда подолає кривду, найтвердіша крига сердець сьогодні скресне, і світло однієї зорі освітить весь світ. Сьогодні усе можливо, тому що... Христос!